Привіт, це Денис Ливка із Девичинов. Повісив я собі панельку, дочекався тіні, щоб можна було хоч якось знімати. І хочу цю одну панельку підключити. Це панелька Сувора на схід. І в мене доволі цікава задача – підключити одну панелечку. Який же спосіб це зробити, щоб вона працювала, і мало того, щоб вона працювала, при блекаутах. Тобто, щоб вона працювала в так званому режимі енергоострову, тобто незалежно від мережі. Думав я поставити цю панелечку, але вона зараза синя і некрасива. А виходить, що тут однаковість з верхніми, і виходить, що якось візуально приємно. Давайте по підключенню. Я тут налажав, скажу вам чесно, значить, зверху вони сріблясті, я виправлюсь, скоро будуть чорні, а знизу чорні притиски. Дивіться, по чому проблема? Я промазав з відстанню, і якщо я ставлю чорні зверху, такі самі в мене, не вистачає трошечки захватити. Зараз я знайду просто більше чорні, і все буде в порядку. Виглядає так, я як і очікував, все добре, все окей, візуально дуже, якби вписалось воно. Кабель я просунув назад, і давайте щодо кріплення. Значить, закріплені вони на профнастил, різьбову втулочку. Тобто, звичайно, М8 різьбова втулка, 6 штучок, для надійності. Напевно, якщо б матеріал був би більш якісний, можна було б і 4, але це профнастил, причому такий собі, не преміальний зовсім. Тому тримається вона добре, кабелі просунув всередину. Давайте думати і говорити про підключення і, власне, про тему сьогоднішнього відео. А ще про кріплення. От у нас різьбова втулочка, тобто сверлимо отвір на 11, вставляємо цю кліщами, розплющуємо спеціальними і маємо 6 таких кріплень на ту панелечку. Вона тримається дуже і дуже добре навіть на такому не надпотужному матеріалі, як профнастил. І що, який прилад нам потрібний для того, щоб нам підключити одну панельку? Може дві, але окремо. Але можна одну, можна чотири іноді. А це мікроінвертер. В даному випадку DE. Чому взяв DE? Поясню ситуацію. Думав, що ж купити? Їх купа всяких мікроінверторів. Толку я в них багато не знаю по якості, по досвіду, жодних якихось там експлуатаційних досліджень на кілька років в мене не було. І я подумав, що як з великими інверторами, з чого ми не починали, всі ми закінчуємо на DE. Тому візьму одразу DE. Подивився, і виявилось, що ціна там така собі не дуже. Така штука, от її маркування, SAN 1000J3 EU230, це на кіловатт, на дві батареї. Зараз я про це розкажу, але давайте спочатку по ціні. Вона коштує десятку, тобто 250 баксів на сьогодні. Я написав пост про те, що мені треба підключити панельку, і хтось з підписників, конкретна людина, звичайно, просто не називаю його, запропонувала такий інвертор за 100 з хвостиком баксів. Бо вона собі поставила на 4 панельки, в неї там на балконі воно все влаштоване. То я з задоволенням погодився, мені достатньо. Але, це вживаний інвертор, він повністю справний, але новий коштує десятку, дорого. Є такий же на 800 Вт, він коштує 200 баксів. Ціна взагалі-то капець. Для однієї чи двох панелей це взагалі просто неймовірно дорожче, ніж панелі, всі кріплення і все-все-все. Давайте швиденько по ньому поговоримо і з'ясуємо, які у нас нюанси, а тоді його розкриємо. Пункт перший. Це інвертор на дві панелі, він мережевий, тобто він працює лише як інвертор, що накладає сонячну енергію на синусоїду мережі, тобто на наявну синусоїду. Це з однієї сторони доволі зручно, з іншої сторони це не ідеальний варіант тим, що він не працює без мережі. Звичайно, мені ж потрібно, щоб панелька та, а може ще одна додаткова, працювала і в блекаут, і відповідно мені потрібно буде його підключити. На цій ідеї, ви знаєте, мікроінвертер не підключиш, це трьохфазна можна на неї, але для неї 12 кВт трьохфазний лежить. І от в мене є ще шістка, і на цю шістку я повішу на генераторний вход оцю штуку. І повішу я її таким чином, що вона буде працювати в блекаут без проблем. Тобто нема мережі, і нехай він буде допомагати мені
проходити ці, ну, скажімо так, відключення. Хоча, звісно, допомоги з однієї панельки чи навіть з двох на фоні 30 кВт на дахунок не так вже і багато, але зраночку ті 400 Вт в мене будуть і нехай будуть не зайві. Тож, розбираємося з цим девайсом. Він має IP65. Я його розберу, так як я його планую поставити в, ну, під навісом, ну, умовно кажучи, в гаражі-сарайчику. І таким чином можна його відкривати. Так він там залеплений, ну, герметичний. Що у нас з комплектацією? У нього два кінця. Я один вже розібрав, щоб не витрачати ваш час на це. Вони, ну, один відповідає іншому. Для чого це потрібно? Такі інвертори можна складати паровозиком. Бачите, написано Max Unit Per Branch. Тобто 5 штук їх можна з'єднати докупи і отримати такий собі розтягнутий в просторі інвертор. Для чого це потрібно? Багато хто це ставить прямо на панельку і, ну, кріпить там на раму. І одна панелька чи дві панельки працюють тоді ще. Звичайно, це в там, де відключення не очікується, і тоді це дуже-дуже зручно. Хоча, звичайно, з такою ціною це просто грабіж. По дротах, ну, так як це де, якість тут відповідна. Дивіться, у нас тут ну, щось між 2,5 або 4. Тут на самому кабелі якихось там даних немає. У нас написано, бачите, зараз я знайду. Одну хвилиночку, я її бачу, але верх ногами. От його реквізити. Дим-дим-дим-дим-дим. Фокусуємось. 2-3C 12 АВГ. Ну, насправді дуже і дуже нормально все тут у нас з перетином. Все порядок. Кабель гнучкий. Ну, тут десь 1.5 метра оцей шматочок. Ну, а цей каратишка. Логічно, якщо ми ставимо під кожні дві панелі, то ми достанемо з однієї до іншої цілком один до одного. Нормально, клас. Тут у нас два MPPT вбудованих. Тобто тут включається не тільки дві панелі, а дві панелі, які можуть дивитись в різні сторони під різним кутом, і вони можуть бути взагалі різні. Ну, власне, напевно, в мене так буде. Значить, давайте по параметрах. Напруга 60 вольт, тобто будь-яка панель там сучасна, там на 700 Вт, на 600 Вт, там де 52 вольти напруга, вона сюди пролітає. Робочий діапазон теж прекрасно. Ну, струм, бачите, 13 ампер на 2. Тобто це наша історія про те, що по струму в нас буде обрізання, якщо ми поставимо великі панельки. Тому десь там 450 Вт, ото наше все. Ну, понятно, це у нас змінний струм, всякі параметри і так далі. Частота, він підлаштовується під ту частоту, яка є там в Америці, під 60, у нас відповідно 50. Температура, дуже цікавий і важливий момент, вона може працювати, ну, так як вона вулична, 65 і мінус 40. Клас, клас, пік ефішенці, хто його перевірить, ступінь захисту, зрозуміло, 67 IP, тобто пилі волога захищена. Тут у нас вся стандартна інформація, моделька, серійник і так далі. Значить, у нас є антенка для Wi-Fi, а вона підключається до звичайної ідеї. От сюди її. Тепер перевертаємо. Ну, тут у нас, чесно кажучи, суцільний радіатор. Такий собі прям оребрення. Дуже проста штука. Панельку сюди. По дві не можна. І все. Підключили, приєднали і повний порядок. Оце у нас для антенки теж кілечко айпішне. Ну, якщо воно буде стояти на вулиці, це не завадить. Давайте спробуємо розібрати. Так, а що в нас тут? А в нас тут все залито компаундом. Геть все сірим повністю. Тому можемо сміливо сказати, що IP67 це саме про цю штуку буду закручувати. Ну, а поки я закручую інвертора, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал в Ютубі, в Телеграмі. В Телеграмі, ну, в Ютубі відео виходять по можливості, бо дуже багато роботи. А в Телеграмі відео, перепрошую, замітки, різна інформація виходять щоденно. Мені часто легше написати в дорозі, немає монтажа і так далі. Тому
дуже вас прошу приєднуватись до соціальних мереж моїх. І тут питання в тому, що це дуже-дуже зручно для вас, бо на телеграм-каналі є форум, в якому у нас багато обміну досвідом серед підписників. Там біля 8 тисяч людей вже обмінюються всякими знаннями, інформацією і так далі. І так точно історія з самим каналом. Там 12 з хвостом тисяч підписників, які також задають тон в чаті. І виходить, що там у нас життя вирує щоденно, без вихідних. І, чесно кажучи, навіть вночі. Тому дуже прошу вас підписатись на мій телеграм-канал і на мій ютуб-канал. Дякую, що дивитесь мене. Гарного дня. Тож, відповідь на питання, як підключити одну чи дві різнонаправлені панельки, десь там, може, в такому місці, або десь на складному дасі, або десь на балконі, коли треба, там дві панельки, одні під одним кутом, а іншу під кутом там на 90 градусів, чи просто дві панелічки. Відповідь на це питання – це мікроінвертор, такий чи інший, на дві панелічки, може якийсь там на одну. Напевно, що точно знаю, що я на 4, і цей доволі цікавий спосіб його підключити. Єдина проблема, що якщо ви хочете, щоб воно працювало в блекауті, вам все ж таки потрібна система, до якої ви його прив'яжете. Тобто якийсь інвертор, який підтримує мережеві інвертори. Поки я знаю, що це DEA. Тобто однофазна DEA 6-5 кВт, ну та будь-яка на генераторний вхід вішається ця штука, обирається мікроінвертерний режим, і воно все прекрасно працює. Я, звичайно, вам за там кілька днів зроблю відео, як воно підключиться, як воно працює, як воно відображається, як це налаштувати. Ну а поки маємо отаку ситуацію. І в цій ситуації головне зрозуміти, що це, напевно, найдорожчий спосіб підключити панельки, але коли дуже потрібно, і такі ситуації, на жаль, бувають, то це доволі зручний варіант. Єдине питання – це ціна. Гарного дня всім. Підписуйтесь на канал.